як повернути або спонукати людей разом з аукціоном, донати. Ну, взагалі, зробити благодійність такою, як вона була раніше, тому що ми зараз розуміємо, що вже не зупинка. Дійсно, зараз багато благодійних організацій були виснажені, виснажені волонтери вигоріли. І цей наш захід – це спроба створити новий імпульс. По-перше, ми зібрали разом волонтерів і активістів, щоб подякувати міжнародній спільноті, яка нас підтримує весь цей час. Ми чуємо багато дуже звинувачень нашого часу, що ми вже Україна не вдячні, що ми мало кажемо дякую. Це для нас спроба подякувати своїй спільноті. І нагадати їй, що у нас багато проблем залишилось, але ми не звертаємося за гроші, звертаємося з пропозицією просто придбати українські товари, українські вироби мистецтва, які вже задонатили український бізнес, українські місця. І таким чином ми просуваємо нашу культуру, нагадуємо всьому світу, що Україна – це країна, де багато. Переписуємо.